Вітаю усіх на хвилі Київ.ФМ» та на нашому Ютуб-каналі. Запрошую до програми. В голос. сьогодні. Тема нашої розмови: комунальне господарство міста. Нудно можете сказати ви, а я буду апелювати, Бо світло, вода, тепло це все, що визначає якість нашого життя, і у цьому ми прекрасно всі з вами переконалися минулої зими. Отже, як місто готується до нового опалювального сезону, поговоримо сьогодні у програмі Київголос. У нас в гостях заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Добрий день вам. Добрий день. Петро Олександрович, дивіться, трошки більше місяця лишилося до початку опалювального сезону, і зараз дуже такі неоптимістичні прогнози у експертів. Всі кажуть, що ця зима буде складнішою ніж минула. Росіяни будуть продовжувати обстрілювати нашу критичну інфраструктуру. Я не експерт, я киянка, але мені чогось здається, що, що все пройде оптимістичніше. бо... Дуже проста моя позиція. Ми вже більше мали часу підготувати. Ми ще торік закупили генератори, павербанки і все, що могло полегшити наше життя. Зрештою, наше ППО стало міцнішим. А які ваші прогнози? Я теж оптиміст. І оптимізм ґрунтується на тому, що дійсно ми мали досвід минулої зими, достатньо серйозний. От, при тому, що ми підготувалися до майбутніх подій ще минулої осені, все одно було достатньо складно, особливо на початку, коли ще система ПВО адаптувалася до таких нових викликів. От, а зараз з одного боку є такі плюси, як досвід, є час, який, за які ми скажімо так, наростили свої потужності з точки зору диверсифікації ризиків. От, з іншого боку, звичайно, є такий момент, що е, частина все ж таки енергетичного обладнання була зруйнована. Оскільки це не ті речі, які можна купити mm -hmm. в епіцентрі, які це ще радянські зразки. Треба переходити, перепроєктовувати, перезамовляти, розробляти і так далі. То е, е, процес відновлення, який зараз триває, він він непростий. Тим не менш, тим не менш, відновлення відбувається, відбувається mm -hmm. захист об'єктів. Критичної інфраструктури, от відбуваються речі, які зобов'язані підстрахувати нас. Наприклад, ми 100 котелень 157, які мають ну, не супер велику потужність. Ми обладнали їх генераторами 101 котельня вже з генераторами. Тобто, вони при вимкненні світла продовжують працювати, продовжують давати тепло зимою для перших якихось поверхів чи не, а, так? ні, ні, це вони будуть повноцінно функціонувати для. Для всіх абонентів, для будинків, не знаю, для лікарень, які підключені до таких кателей, звичайно, у нас є і супер такий резерв для лікарень, опорних для пологових будинків. А це пересувні модульні Мобіль. котельні. Давайте радізи. про них окремо. Я все таки ще раз уточню. Просто от я знаю з водою точно. Ви мені поясніть з теплом. Торік, коли відключали світло у перших кількох поверхів до семи, якщо не помиляюся, була вода. Вище не було, бо не працювали насоси, які так. її подавали. З теплом там інша схема. Так буде <кій> я живу на 19-му, Буде доходити туди тепло? З теплом Інша схема, але це за умови. Що будинок підключений саме до котельних, тому що у нас, ви знаєте, що система централізованого теплопостачання міста вона достатньо така потужна і складна. У нас є тритець велике, які дають і тепло і електроенергію, продукують. І є у нас котельні, які видають суто теплову енергію. Так, от частина таких ага. теплових котелень, вони вже Скажімо, мають свій резервне резервне джерело, своє е, електроенергії. Можете, от. На прикладі, от, наприклад, який мікрорайончик має таку котельну? Просто для прикладу. Ой, це, тут тут багато. багато. Це Шевченківський район, це і Святошинський район, цей Солом'янський район, це окремі mm -hmm. мікрорайончики. В цих, yeah, в цих районах їх багато. Але з іншого боку, наприклад, такі. Масиви, як Траєщина, лісовий, там вже, наприклад, т 6 там такої альтернативи немає, але там інші заходи відбуваються для того, щоб, скажімо так, убезпечити від серйозних ризиків. Звичайно, звичайно, ну гарантій ніхто не дасть, не дасть. Але ми повинні зробити все, що ми можемо задля того, щоб ну, мати план А, план Б і план С бажано в таких ситуаціях. Тому. Енергетики, а зараз, враховуючи все ж таки, досвід тої зими, теж mm. вони будують сценарії критичні поведінки. В них ми проводимо навчання і тренування От в цьому контексті по воді. от Та практика, яка була коли зовсім вже погано. Ми розгортали бювети від генераторів. Там зараз 150 бюветів можуть працювати від генераторів, і це теж на крайній випадок, це теж mm -hmm. альтернатива, тому що, наприклад, тому ж. Там, Миколаєві да, ну, не було так таких варіантів. Ми в принципі э, ну повинні використати те, що от наявно, те що mm -hmm. те, що можна, і э, загалом це вдається. Крім того, звичайно, проводяться роботи з підготовки до зими штатні, які давайте знову ну, ж таки це про окремо. От ви сказали, робимо все, що можемо. Об'єм ось цього можемо залежить, і тут ні для кого не секрет від грошей. Чим більше їх є, тим більше можемо. Правда ж? Мабуть? Так от я хочу запитати прямо і конкретно. Вистачає сьогодні в Києва грошей, щоб зробити максимально з цього можемо? Місто допомагає енергетикам, допомагає комунальникам понад мільярд гривень виділено на підготовку до земного господарства. От на сьогоднішній день вистачає цих коштів. Крім коштів, є також фактор часу, про який я говорив, тому що обладнання, яке купується за це кошти, вона, воно повинно виготовлятися. Це, це достатньо. Потужні установки, от фактор часу, звичайно, він от такий, що його не придумаєш, не візьмеш, не запозичиш. От це той момент, який теж він максимально піджимає. Але з точки зору грошей, якби питань немає, те, що необхідно, місто допомагає, виділяє кошти на те, щоб задовольнити потребу саме от в. Тих речах, які необхідні для сталого проходження опалювального сезону. Ну, а дивіться, а за моєю інсайдерською інформацією, а, наприклад, є фінансові проблеми із тією ж таки закупівлею газу е, так, фінансові проблеми глобального характеру, скажімо так. Тому що газ не закуповується окремо для міста mm -hmm. Києва, і десь там в якихось ємностях зберігається газ, е, компанія державна Нафтогаз закачує. Для всієї країни от, камулює для цього кошти, а кошти великі. От, нагадаю, що тариф на газ для приготування тепла урядом був зафіксований на тому ж рівні, який він і був до війни. От, це дало змогу не підвищувати нам тариф на теплову енергію. От, але в той же час газ коштує дорожче і для. Повноцінної готовності до зими його необхідно газу достатньо. Тому зараз мова йде про те, щоб все ж таки закумулювати зусилля для того, щоб максимально підтримати, в тому числі наф НАК нафтогаз, зокрема нафтогаз mm -hmm. в закупівлі газу. Адже, от ми говоримо сьогодні, що заборгованість за теплову енергію, за гарячу водоопалення киян. Приблизно десь 6, 6 мільярдів гривень. Тобто це велика сума, достатньо велика сума, якою от точно вона була по нагоді. А ви сказали киян? Тут же ж не тільки про споживачів фізичних, так, а ще й юридичні ж компанії? Це, це сума стосується це тільки, саме, це саме споживачів, да, це все От, Юридичні це окрема. Історія і це величезна зараз... сума. Треба місто якось працює, тому що не знаю. Немає у нас мораторію на як це на покарання на штрафи, не знаю, за несплату комунальних немає. Кошту. Зараз штрафів, немає штрафів. Є все ж таки, у більшості киян, переважно більшості киян, яким ми дякуємо. Є розуміння того, що це складова їх безпеки, в тому числі mm -hmm. і. Кияни в більшості платять, сплачують нормально, вчасно. Відсоток сплати непоганий. Там але але ці, ці борги накопичилися і от приріст за останній рік приблизно 700 мільйонів гривень при ізбургу. Mm. Такі цифри вони, з одного боку лякаючі, з іншого боку, у нас просто велике місто, достатньо багато. Споживачів велике споживання, і там в місяць, наприклад, нарахування за палення, гарячу воду в зимні. Це може бути 2,5 з мільярди гривень, і так далі. Тобто масштаб, масштаб, все ж таки, це треба враховувати, Тим не менш, все ж таки ще раз хочу подякувати всім, хто сплачує кожну сім'ю Київську, подякувати за такі от ставлення. Ті, хто має можливість хоча б частково розрахуватись, все ж таки до опалювального сезону це б було правильно, актуально. От, такий заклик, повірте, він не банальний. Кошти ну, така система зараз працює, що кошти в автоматичному режимі, mm -hmm. там 65% потрапляє одразу на рахунки на Нафтогаз для закупівлі газу, решта йде на зарплатню працівникам теплопостачальних організацій, на якісь там запчастини, на все, все, все. От, тому. Це теж аспект про який треба говорити. Треба говорити, от ну і тим не менш, все ж таки, скажімо так, і ми знаємо з відкритих джерел, що газ закачується, і газу в принципі має бути достатньо. От ну, це давайте, таке, так. давайте про ще один борг поговоримо. Десь місяців два тому у мене тут на програмі був депутат Київради Тарас Криворучко. І він тоді говорив про те, що а, уряд має держава, має перед Києвом борг у 5,5 мільярдів за компенсацію різниці в тарифах ще за минулий опалювальний сезон. А, чи підтверджуєте ви цю інформацію? Чи можливо за ці тижні щось змінилося? Цифра вже більше ніж 6 мільярдів. Це кошти дійсно по різниці в тарифах. Загальна державна загальна державна ситуація, що в бюджеті державному не вистачає коштів для того, щоб покрити цю різницю. Це кошти, фактично, це кошти НАК Нафтогаз за основу таки діючою системою розрахунків. Різниця в тарифів в тарифах вона потрапляє в НАК на їх знову таки основну діяльність. По Накопичення запасів газу, тому ми цю проблему, якби знаємо, розуміємо, що пріоритетом, звичайно, зараз є в країні це цілі оборони, військові потреби. От і я переконаний, що держава знайде можливість все ж таки цей борг по країні принаймні зменшити для того, щоб знов таки ці кошти потрапили. В НАК на жаль, ну ця проблема вона і до війни була актуальна. Вона вона така хронічна. Зараз ну, звичайно, ви не політик, чулаш. ви господарник. Тому так <служа> ось це толерантне формулювання. Ну <служа> ми ж, просто давайте, коли ми держава, розуміємо. коли держава вказує Києву, не треба було перекладати Бруківку на Хмельницького. Не треба ще там щось робити. А ну а при цьому там свої зобов'язання і свої не виконує. То це трохи дивно виглядає. Але давайте правда, не будемо про політику. Давайте про господарство. Арство, ми говоримо зараз про газ. Ми з вами й торік зустрічалися приблизно десь за місяць до опалювального сезону. І е, тоді я вже не дуже пам'ятаю, але тоді теж були якісь проблеми із закупівлею газу. І ви говорили про те, що місто як альтернативу закуповує мазут цього року. Продовжується ця робота? Звичайно, ця робота продовжується і нарощується. Мазут, мазут це резервне угу. пальне для наших генеруючих установок і. Така робота дуже активно проводиться. Якщо говорити, от ми затронули там питання політики. Я б тут не про політику, все ж таки, якщо говорити про певні претензії, то тут треба говорити про останні нормативні акти, які були прийняті. От уряд затвердив постанову 869 яка міняє алгоритм розрахунків між тепловиками і відповідно НАК Нафтогаз от, В систему долучається. Державне казначейство, крім державного банку. Но, з одного боку, це звичайно якби сприятиме контролю за розрахунками. З іншого боку, є, ну, є питання. Є питання, тому що ну, ми знаємо, як, як ідуть розрахунки по іноді по коштам бюджетним, коли не вистачає коштів, коштів загально по країні. І, на моє переконання, це не сприятиме оперативному вирішенню питань під час опального сезону, і відповідно НАК Нафтогаз теж страждатиме від того, що кошти своєчасно не надходимо, не надходимо на їхні рахунки. Тому я думаю, що це питання буде якимось чином обговорено на рівні керівників центральних органів, власне на рівні можливо прем'єр-міністра і. Ну, якісь корективи тут, мабуть, все ж таки потрібні, тому що так односторонньо приймати рішення дуже небезпечно. Повертаючись до підготовки до зими і до роботи ТЕЦ, давайте нагадаємо, здається, минулого тижня ми розвучував суму. На яку була зруйнована критична інфраструктура. А давайте нагадаємо цю цифру і скажіть мені, от по відновленням. Ви так загалом сказали, що триває робота. Те, я розумію, що не все можна озвучувати, але те, що можна, от умовно, київський ТЕЦ на сьогоднішній день вони працюють в штатному режимі. Ну для цього періоду, чи все таки ще ведеться робота з їх відновлення? Вони не працюють в штатному режимі, і робота ведеться, і вона буде проводитися ще достатньо. Тривалий проміжок часу. Це це те, що можна сказати, скажімо так, mm -hmm. в ефір, mm -hmm. тому що ну це об'єкти критичної інфраструктури, і, от і це на сьогоднішній день мішені для ворога. Вони залишаються мішенями. Ми це бачили, і тільки було атак, і намагань, і слава Богу, зараз ПВО от набагато краще відпрацьовуємо їм за це. Mm -hmm. Дякуємо. Ну, і, ну так, от ми сподіваємося, що ми повернемо, повернемо mm -hmm. ті потужності, які були в мирний час. Mm -hmm. Не сподіваємося, ми в цьому переконані переконано. Це треба час. Окей, okay. про відновлення. Я тоді хочу глибше поговорити. Я от коли говорила готувалася до програми, я читала багато коментарів, думок фахівців, які говорили про те, що Україні не треба загалом Україні і Києву, в тому числі, не треба обмежуватися відновленням цієї інфраструктури. Інфраструктури на до цей довоєнний рівень так треба йти там ширше, далі і прирівнювати її, відбудовувати до її в інтеграції з європейським союзом. І мені я звичайна людина, я не розбираюся в господарстві, в енергетичній структурі, але можете простими словами поговорити, що означає в цьому сенсі інтеграція з інфраструктурою Євросоюзу. Що в Євросоюзі є таке, чого не. Має у нас. Ну, це як? Мені здається, тут багато дуже аспектів. і для кожної галузі своє, свої якісь параметри, свої характеристики, де інтеграція повинна відбуватися згідно європейських стандартів. Я скажу вам, що зараз все, що робиться нове, от, все робиться в рамках сучасних європейських стандартів. Не просто Європейські стандарти, а те, що в Європі найсучасніше, зараз робимо і ми. От, повертаючись до теплоенергетичних об'єктів, все те, що там робилося в 60-ті, -50 50-ті години в Радянському Союзі, зараз це замінюється, міняється на сучасне обладнання, яке виробляється в Японії, в Європі. І відповідно це от, свого роду теж інтеграція. Ми знаємо про енергетичну нашу систему, яка за день там, буквально, до війни була від'єднана від ворожої Російської Федерації і під'єднана до енергетичної системи знання, Європейської, що дає зараз нам змогу імпортувати в, в крайніх випадках електроенергію, що нас рятує. Це теж от приклад, приклад такої інтеграції правильно. Mm. В цьому плані ще ну, дуже багато чого треба зробити. От нам як щоб нам і технічно, і, і ментально інтегруватися в європейський союз. Добре, а от, наприклад, знову ж таки серед порад цих фахівців вони радять, наприклад, відмовитися від централізованого опалення і перейти на так звані дахові котельні. Що це і чи може воно у нас запрацювати? Ну це байка вже дуже стара. От і досвід більшості переважно європейських міст, які знаходяться в кліматичних умовах, таких як місто Київ, говорить досвід цей про те, що система централізованого теплопостачання є безальтернативною для от міста, для багатоквартирних будинків, для будівель. От, тут дуже довго можна розказувати про це. Але дахова котельня, от зараз ми готуємося до зими, є декілька приладів. Прикладів, коли дахова котельня попрацювала декілька років, а потім її треба ремонтувати, потім її треба. Обслуговувати а люди, які живуть в будинках, вони якби до цього взагалі не готові. <ріст> От дахова котельна це, це окремі стосунки в розрахунках за газ. Дахова котельна це питання екології на цьому ж будинку, де прямо йде дим. Які, ну є питання до цього. Наскільки там є система очистки, немає. Хто mm. за них доглядає, не доглядає. От і з точки зору економіки, це теж не не найкращий варіант. Це може бути виходом в якихось ситуаціях, там де мережа централізованого топлостачання знаходиться далеко. Так, але якщо у тебе поряд з будинком, який будується, є централізована система, то найкращий варіант під'єднатися і споживати, споживати тепло. Тут інший вихід є будинок, повинен бути енергоефективним, і тоді це тепло. Воно використовується ефективно і економно. У нас вже не секрет, що у нас більше тисячі будинків прийняли участь в програмі 70 на 30. От, і зараз там люди сплачують не 30 гривень за квадратний метр, а 10, 12. Mm -hmm. Вони ні про яку гадахову котельню чути не хочуть, у них все нормально. І про 70 на 30 хотіла вас запитати, але щось так, знаєте, час біжить, ми, ми все задаємо і, задаємо, і все переносимо. Каже, ми ще про це поговоримо. От 70 на 30. Працює ця програма і зараз під час військового стану, так Так, ця програма працює. Була пауза десь березень, квітень, червень, липень 22-го року. Потім відновили ми роботу uh -huh. цієї програми, і вона працює. Працює вона знов таки на енергетичну безпеку міста. Тому що ті проекти, які там реалізуються, вони абсолютно пов'язані uh -huh. з тим, е, щоб зменшити споживання, щоб забезпечити. Е, Собі резервні джерела живлення. Ми от були на одному будинку, який зробили інвертор, батареї, і вони там фактично собі можуть певний час існувати без електроенергії загалом по будинку. І такі можливості є, на це виділяються. Бюджетні кошти значні. У нас ну, Цьому плані мабуть, найкращий досвід в Україні от, в плані реалізації таких проектів, знаєте, а я багато провела ефірів про програми співфінансування, які є у міста, але е, тут вийшло так, що от, маю власний досвід. Не я займаюся питанням, займаються питанням сусіди. У нас поламався ліфт, е, і е, нам запропонували, щоб його відремонтувати. Якась серйозна поламка. Не дуже в курсі, але знаю, що ми збирали гроші, е, збирали пакет документів і щоб взяти участь. В цій програмі щоб нам відремонтували ліфт, і якось воно тягнеться вже кілька місяців, і все нові нові документи нам кажуть зібрати, і те, нам кажуть, зібрати гроші. Є бажання є, ліфт не працює. ви знаєте, це вже це ну це, це трошки інша програма. Це програма співфінансування капітальних ремонтів. Чому така ситуація? Тому що черга вже, черга. тому що вже є черга, коли ми це починали. Але да ніхто не буде здавати гроші. Да люди всі, значить, вони щось очікують, що їм все зроблять, вони споживацькі настрої і так далі. Так, це є. Але як знову таки показала практика, багато будинкових громад зорієнтувалися і подали заявки на участь в цій програмі. От, тобто і вже утворилася така певна черга, ага. і це надає можливості дуже швидко це робити. Тому але тим не менш і буде черга вашого ліфта. і Він також буде поміняний за цією програмою, тому що дуже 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 багато ліфтів поміняли попит саме на таку. Таку опцію великий. чому тому, що пропорція дуже така. Знаєте, лайтова 95 на 5, Всього 5% збирають люди, і от є попит. Тому будемо просто збільшувати фінансування на наступний рік по угу. саме по цим витратам, щоб більше зробити. А я би все таки хотіла повернутися ще до підготовки до зими. Вже завершені оці випробування тепломереж Завершені на сьогодні. Так, гідравлічні випробування завершились. От ну, як завжди, багато пошкоджень, понад 2000, тисячі, і от ми говорили про 250 пошкоджень, таких там, де треба було великого діаметру міняти трубопроводи. От, тим не менш, ця робота завершена. Ця робота необхідна. Звичайно, вона багатьом не подобається, тому що е, припиняється гаряче водопостачання mm -hmm. на певний період. От, але тим не менш вона дуже себе виправдовує з точки зору надійності роботи взимку. Якщо б це не робити, ми зимою б тільки займалися тим, mm -hmm. що е лагодили б труби. І так, в принципі, аварії вони зимою бувають, але їх вже мінімальна кількість, е враховуючи те, що випробування такі проводяться. От вчора е ми виїжджали, е мер міста виїжджав на один з об'єктів, е перевіряв, яким чином йдуть роботи. От якраз... Зараз робиться в основному те, що дуже таке, знаєте, гаряче, дуже гостре. Mm. У нас немає можливості міняти тими обсягами, які міняли трубопроводи до війни. Mm. Але тим не менш, все ж таки, ну, на, на сьогодні 50 кілометрів вже замінено, і ще 30 кілометрів до початку mm. пального сезону ми плануємо замінити саме гостро аварійних ділянок. От, і е, така робота от, вона проводиться. Ну, тут треба сказати, що є потужна команда під головуванням. Мера міста і тому вирішується навіть в складних умовах. Такі питання після останньої сесії Київради читала багато коментарів у Фейсбуці про те, що Київтеплоенерго тепер не зобов'язане в якісь зняли ось цей строк, в який вони були зобов'язані зарити те, що розрили. Це правда і чому Ні, так? це неправда. Вони зобов'язані заривати і відновлювати благоустрій. От і ми це вимагаємо. Інспектори з благоустрою працюють і штрафують людей, притягають до відповідальності. От в разі проблем не секрет, що буває таке, що залишаються розритими ці ями. Це, от, але дисциплінарні покарання людей і депреміювання і інші речі, які не хочеться дуже застосовувати зараз такі важкі, вони, вони залишаються і відповідальність залишається. Тому 1551, ну, 15, Будь ласка, у нас є зараз вже департамент благоустрою. Він трошки модернізувався в департамент інспектування mm -hmm. території і буде відслідковувати ці всі речі. Тут, тут треба зазначити, також на жаль, на жаль, відбувається зараз такі під час війни, на жаль, природні процеси. Наприклад, от половину зварюк, зварювальників пішли зараз захищати. Захищати батьківщину вже зброєю в руках, дефіцитна спеціальність, і вже у нас ну більше а тисячі людей. А не можна людей. Бронювати таких ну, от спеціальності, це ж критична інфраструктура. Бронюється, бронюється, але є багато нюансів. сам, сам процес бронювання, mm -hmm. все ж таки, у нас більше тисячі людей вже з тільки тепловиків mm -hmm. на фронті, і вже ну, на жаль, є втрати. От. Тим не менше, говорити про, про, про те, що якась там відповідальність знімається з когось, ну нема такого. Вона mm. залишається, і ми повинні сьогодні відпрацьовувати, тому що тим хлопцям, які під Бахмутом, точно в сто разів важче. Це правда. Тут не немає навіть і що обговорювати і коментувати. Я хочу ще трохи повернутися, тому що ми якось так дуже дотично про енергоощадність. Ми тільки сказали про ось цю програму 70 на 30. Я знову ж таки з позиції киянки і споживачки в моєму будинку, де я живу, немає можливості встановити індивідуальний прилад обліку тепла. Не завжди, але іноді правда доводилося там е, відкривати вікна, тому що десь там восени було настільки У нас є будинковий лічильник. У мене до нього є дуже великі претензії, особливо до того, як знімають хто і як це робить. Я так ще поки що е, в теорії знаю, але так і не знайшла цих людей, не спробувала записатися, щоб ось щоб з ними е, знімати показання. Я те, от таким людям, як я, які є варіанти, які є можливості там мені моїм сусідам щоб щоб економити і заощаджувати, і зменшувати навантаження, в тому числі на місто, мені здається, що розібратися з лічильником було правильно, щоб ви мали доступ, мали можливість перевірити показники і контролювати. Ми декілька компаній починали відносно того, щоб людей залучати до зняття показників. В принципі, це діє і на сьогодні, тому можна. Абсолютно це робити. От, знов таки, от ми зараз про це проговорили. Трошки я різкість наведу, попрошу 1551 відслідковували такі заявки, щоб ми давали людям доступ для зняття показників. Будь ласка, звертайтеся. Але якщо говорити про заощадження, то тут рецепт тільки один, необхідно, щоб у вашому будинку. Запрацював індивідуальний тепловий пункт, який буде регулювати споживання тепла вашого будинку в залежності від погодних умов. Тоді можна говорити вже про, про заощадження. Дуже багато будинкових громад вже це зробили. От по програмі знов таки 70 на 30. Угу. і це треба, щоб було ЕжББ. Ні, Ні обов не обов'язково можна зробити це по програмі співфінансування. Капітальних ремонтів. Мені здається, що найкраще поспілкуватися з тими, хто це зробив. У нас діє асоціація mm -hmm. ОСББ в місті Київ, вона є в кожному районі. От, і, будь ласка, комунікуйте, вони є в соцмережах, контакт, контакти, і мені здається. Так як сусід сусіду розкаже, як він вирішив проблему, от не розкаже чиновник, або такої довіри до цього mm -hmm. не буде. І це буде знаєте сприйматися якось завжди трошки з недовірою. А от вже у нас є готові промоутери, які mm -hmm. можуть розповідати на власному досвіді, скільки вони вже власних коштів з їх сімейного бюджету зекономили за рахунок таких технічних заходів. Тому треба ставити індивідуальний тепловий mm -hmm. пункт, користуватися можливостями нашої програми. І далі слідкувати. Далі можна робити наступні кроки, утеплення, наприклад, там інші речі. Вон, зараз багато хто робить автоматику, яка вже, вибачаюсь, може час витрачаю, яка Це запускає насталі. теплоносій. Спочатку він йде зверху донизу, а угу. потім система запускає його знизу до верху. Адже у нас дуже багато будинків, де на верхніх поверхах. Гарячі mm -hmm. радіатори, відкриті квартирки. А на перших других поверхах холодно. Дуже mm -hmm. багато таких зустрічається, тому що системи ще так будувалися під інші параметри. Зовсім зараз є достатньо недорога система, яка робить оцей mm -hmm. чередування, скажімо так, руху теплоносія, і дуже класні результати з точки зору і комфорту, і економії. Ну але її встановити можна тільки якщо є індивідуальний тепловий так, пункт. Так та ну, я принаймні не не чув, щоб без теплового пункту дувального, тому що треба, щоб стояла автоматика, яка регулює ці процеси, яка mm -hmm. керується. Це на сьогодні, це ж це вже сьогоднішній день, це навіть вчорашній день, тому точно тут це. цього боятися не треба. Ще запитаю: до початку великої війни місто активно займалося утепленням комунальних закладів. Садочки, школи, наприклад, там садочок, в який ходила моя дитина, був утеплений. Зараз ця робота ведеться. Я вам скажу, що зараз основний акцент все ж таки на облаштування укриттів. Укриттів. От. Укриття в школах, в садочках і в житловому секторі ми бачимо, наскільки ця проблема актуальна. От, і багато укриттів, які рахувалися укриттями, вони насправді були просто якимись підвалами, куди зайти не можна було. Це факт. От, вони зараз зняті з обліку, зняті з мапи, а замість них напрацьовуються інші приміщення, в тому числі і за рахунок ремонтів. Будуються зараз нові укриття підземні, там де не було взагалі садочки, школи такі є. Тому треба вирішити проблему укриттів і потім, мабуть, повернемося все ж таки до термомодернізації. знаєте, хтось нещодавно мені сказав стосовно цієї, можемо поговорити, бо ж укриття це теж так. в вашій. Хтось нещодавно мені сказав, що ось ця оновлена мапа укриттів, яка з'явилася буквально там кілька тижнів назад. Що якщо прибрати звідти укриття в навчальних закладах, то на мапі лишається зовсім мало укриттів. Ну так і є. Так, так, так і є. Так і є. Тобто сьогодні ті, ті укриття, які знаходяться в учбових закладах, вони ну фактично складають основу. От і якщо от, от, багато дискусій було чи а, давати доступ людям кріпнього персоналу під час а, повітряної угу. тривоги, так от е, поки що безальтернативне використання таких приміщень можна людину не пустити яка з сусіднього будинку е, в це сховище. Якщо от ми говорили з районами, з фахівцями є е, е, там бажання. Зняти це укриття з загальної мапи, то повинна бути знайдена альтернатива десь там, там же, а от якщо альтернативи немає, поки що так. Іде війна, і зараз ну ми не можемо ну, якісь приймати рішення, які будуть йти всупереч безпеці людей. Але з іншого боку, ми наражаємо на небезпеку дітей. Бо ціх того... людей ніхто не має право перевірити, чи не приніс він з собою ніж, чи не приніс він з собою газовий балончик і так далі. Для того в школах, в садочках у нас вже чергує муніципальна охорона. Зараз ми думаємо над тим, як ще збільшити кількість людей, для того, щоб mm -hmm. це було цілодобово можливо за рахунок інших охоронних компаній, докуповуючи цю послугу, йдуть обрахунки. От оскільки дійсно порядок треба підтримувати, і фізично там повинна бути людина, ну яка може там привести когось до ладу, або ну навести ну, порядок. Тобто ми розуміємо цю проблему і теж над нею працюємо. Ну, я дуже сподіваюся, що жодних інцидентів і тим більше трагедій не буде. Але як мама двох школярів, мене дуже це дуже це питання, і це рішення Ради оборони Києва, щоб в навчальних закладах укриття були доступні 24 на 7 для всіх охочих. Ну, мене це тривожить. Але ну будемо сподіватися, що не буде нічого поганого. Так, про що я ще у вас хотіла запитати? Дивіться в січні ще минулого року. Не минулого цього року Київрада затвердила схему оптимізації систем водопостачання та водовідведення столиці. Про бортницьку станцію аерації, тому що передбачається схема роботи і на цій станції. Станція, от я не знаю, мабуть, останніх там 5, а може й 10 років я чую, що бортницька станція аерації знаходиться в аварійному стані Аварій... і все якось слава Богу працює. В якому стані ну от на сьогодні що можете сказати, і які роботи? З її модернізації ще планують провести? Я вам скажу, що станція знаходиться в робочому стані. Звичайно, вона має фізичний і технічний mm -hmm. знос. от але зараз фахівцями Києводоканалу вона підтримується в робочому стані. Японський проект, про який дуже багато говорили на сьогоднішній день. Він зв'язку з війною, призупинили. Mm -hmm. Ми не очікуючи от, цього проекту, взяли найбільш критичний об'єкт. Станція рація це багато, багато ага. комплекс різних різних об'єктів інфраструктури насосну станцію. Головну, яка перекачує стоки, взяли за реконструкцію. От, і ми повинні в цьому році цю реконструкцію завершувати. Там буде ще одні додаткові роботи, які переносяться mm -hmm. на наступний рік. Але фактично 98% робіт ми плануємо зробити. І запусти, зробити вже е, іспити, ну, іспити. Тобто, uh -huh. вже будуть проводитися такі тести, як вона буде працювати. Тому, от після того, ми її завершимо, і ми перейдемо, візьмемо ще якийсь об'єкт на станції, який uh -huh. от треба в першу чергу робити, оскільки враховуючи те, що ми поки що не розуміємо, як будуть розвиватися події, тому з одного боку ми будемо. Виконувати регламентні заходи для того, щоб станція працювала з іншого боку, степ степ mm -hmm. за рахунок ну першу чергу, міського бюджету будемо виконувати модернізацію. Ну вже по mm -hmm. цього слона як кажуть, будемо по кусочках їсти. Зрозуміло, про воду. Дивіться у березні, знову ж таки, якщо не пом... Ні, у травні, у травні, на Деснянській водопровідній станції, це те, що забезпечує мене водою, презентували пілотне обладнання для покращення процесура знежара... зараження води у Києві. Нас весь час переконують, що вода у Києві відповідає всім. Стандартам, якщо є обладнання, яке покращує, то це що означає, що все таки є куди рости. Що вода, яку яка тече з наших кранів, все-таки не досконала вода, вона взагалі така субстанція, яка потребує дуже серйозної уваги до себе. Те, що презентувалося, це те обладнання, яке дозволяє моніторити її стан, проводити дослідження. І відповідно приймати управлінські рішення, що треба зробити для того, щоб її стан ставав краще. Ви знаєте, що ми перейшли ну, більшою частиною на інший спосіб знезараження. Відходимо mm -hmm. від хлору. До, до початку війни була активна кампанія по артезіанським свердловинам. От по дніпровській водозабірній станції ми, ми переходимо вже на сучасні способи знезараження води. От і ми продовжимо це після завершення війни. І я вам скажу, я сьогодні зранку випив стакан води з крану. Я чесно говорю. Ну, що все залежить від систем водопостачання, звичайно, так? Звичайно, що... від трубопроводів там є а, наслоєння, різні нашарування. Ми розуміємо, скільки цим трубам вже, угу. а, вже років, але я вам скажу, що а, стан води водопровідної він ну. Він під контролем, під контролем Держспоживслужби. Постійно беруться аналізи, постійно це все, тому що це здоров'я людей відповідно. І от, на сьогоднішній день вода в наших кранах відповідає українським стандартам, mm -hmm. скажімо так. Українським стандартам. Тому треба рухатись знов таки, те, що ми з вами вже говорили, до європейської інтеграції в цьому контексті, але для цього ну, дуже треба багато ще чого зробити. Розвиток бюветної і артизанської інфраструктури, бо це так само, якщо продовжаться обстріли, якщо, не дай Боже, будуть якісь там критичні наслідки, то ну, там і свертловини, ось ці, де люди можуть набирати, це ну там чудова альтернатива, щоб не підвозити воду, бо ми знаємо, до речі, що і Київводоканал там значну частину своїх. А цих Прех. як вони називаються, бочки ці... Ємності, можна сказати, да, вони, пластикові ємності да, відправляли для води. І, там і в бучу. Торік і Миколаєв район... відправляли на Херсон. Відправляли от допомагали, коли там була складна ситуація. Так що з тією сферою, щось за це цей рік... от, от звичайно, там, де артезіанські скважини мають потужність не дуже велику водоканалом за допомогою Червоного Христа угу. завезені генератори, і ці скважини зможуть працювати от, без от, якогось зовнішнього живлення. Угу. Це дасть можливість і давати воду на той мікрорайончик, угу. де значить, ця скважина функціонує, і відповідно заправляти цистерни з питною водою і там, доставляти їх туди, куди необхідно. З бюветами ми вже говорили. 150 бівотів оснащені генераторами, є бригади, які закріплені за ними, оскільки тут ну, мало просто взяти, там поставити генератор і все. Треба приїхати зранку. Генератор виставити, підключити, давати воду, дивитися, щоб все працювало коректно. Ввечері його забрати, тому що його за ніч там, ну що з ним буде, можна собі уявити. Тому от ці речі, звичайно, вони використовуються. Це не Альтернатива централізованого водостачанню міста, звичайно, ні. Але це от така, от теж можливість, опція, яка у нас повинна бути. Mm -hmm. Так я, я почекайте, я для себе Артезіанські скважини і бювети — це різні речі. Різні, правильно да, різні. що таке бювети, Я знаю. Є там, наприклад, не раз користувалася і бачила, Артезіанські скважини. Це це тоді що і де вони є у Києві? А, де вони є? Це не обов'язково знати, от тому, що ну. Вони в закритих об'єктах, але ага. у нас водопостачання, взагалі забор води, йде з, от, з трьох основних джерел: це ріка Дніпро, це ріка Десна і це артезіанські свердловини. Ага. От, частина Києва живиться від артезіанських свердловин. Ага. От, ну, це Теж своє просто думала, просто вони що це речі, потужні. які там типу вийшов з під'їзда, перейшов в сусідній двір і набрав собі води. Я Ні, от думала, це, що це, це от ви в це більше схоже на бівет. Це більш потужні а, установки, які Забирають великий обсяг води, які подають її в наші mm -hmm. будинки. Ну, наприклад, там Аболонь mm -hmm. інші райони там є багато артезіанської артезіанської саме води. Тоді нам точно не треба знати, де вони знаходяться. Про mm -hmm. мобільні котельні відкладене питання. Так ми торік ви їх випробовували. Правильно це була перша, перший такий досвід. Як себе показали? Що можете сказати? Це о, як кажуть, маст хев. Під час складних таких умов, в яких ми перебуваємо, ми три доби Олександрівську нашу лікарню всім відому тримали на цих котель, там дві котельні під'єднали. І є ще випадки, коли їх під'єднували під, під там, заклади, де в нас розташовувалися пункти незламності лікарні. Тому це, от, це потрібно. Це все ж таки ну, такий не стаціонарний режим теплопостачання, але mm -hmm. вони спокійно можуть там тримати е, об'єкт з теплом, достатньо довгий проміжок часу, там дизельне пальне необхідно і все. Буде їх Привали більше? Себе? Може бути їх більше у Києві? Е, ну, ви знаєте, у нас є необхідний мінімум, враховуючи те, що зараз треба дуже виважено відноситися до витрат коштів якщо буде можливість у нас така фінансова буде більше кателень якщо угу. будуть більш все ж таки напрямки пріоритетні десь не вистачати коштів то мабуть все ж таки краще там зробити угу. два слова про пункти незламності ви про них згадали я собі подумала чи ведеться уже робота з їх якоїсь організації облаштування чи як завжди ось так і ми згадаємо про пункти незламності Ну я б не сказав, що хтось їх згадав. Коли була то тоді знову-таки нагнітання відносно цього. Ну воно було не зовсім таке зрозуміле для нас, оскільки ми розгортали. Ці пути незламності одні з найперших і кількість у нас була їх більша. От, Швидко дуже закуповували генератори. Зараз маємо кримінальні справи за це. От, про це ж ніхто не говорить, от якою воно все дається ціною і наслідками. Тим не менш, на сьогоднішній день у нас тисячу таких пунктів незламності це не тільки комунальне, це різні, в тому числі і в об'єктах комерційних. Дуже от велика подяка. Власникам ТРЦ, керівництву ТРЦ, які організували от, і не тільки ТРЦ, об'єкти, які прийняли на себе таку функцію. От, організували дуже класно, дуже класно. От, не хочу називати зараз назви таких от ТРЦ, можливо це якоюсь рекламою буде, але там людям точно буде зручно, і мені здається, вони там будуть не тільки в під час яких кризових ситуацій. А от. в нас були пункти незламності незламності в торгово-розважальних комплексах. так так. Я просто я чого це пам'ятаю, бо я завжди організували пункти незламності в школах, і я знову ж таки, як мама, дуже, yeah. дуже возмущалася. Чому в школах? І я тоді говорила, типу, а чому не ТРЦ? Тому що в школах зрозуміло, є кухня, раптом що треба нагріти, там якусь їжу є. Ось чому не, не в ТРЦ, тому що так само все це є, і там і об'єми більші, і людей можна розмістити більше. Виявляється, ну просто на моєму районі точно в торгово розважальний. Торгових центрах, торгово-розважальних центрах не було. Б. А ви знаєте, ті, хто це зробив, це виявилось гарним маркетинговим кроком. Угу. Це точно це виправдано, оскільки витрати на організацію копійки. От, а це така певна зона, суспільна зона для того, щоб там люди могли прийти, просто зарядити гаджет. От. Угу. І виправданий крок, тому. Як кажуть, рекомендуємо всім. От. Що стосується шкіл, то шкіли дійсно на себе взяли перший такий удар, як завжди, от. викладачі всім, да, всім низький уклін, тому що це здоров'я, нерви, це не специфічна mm -hmm. для школи функція, але тим не менш. Ну, але як от виявилось, люди в основному <кхід> приходили заряджати свої телефони, заряджати. Пристрої, все там, ну ж'їздив дивилась. Ну тоді в цьому контексті мусимо вже згадати і подякувати не лише там викладачам, які справді герої, але й всім приватним підприємцям, у всіх кав'ярнях, які так, так само так, дозволяли так. заряджати. Заправки, от всі ну ви знаєте, у той період, починаючи з березня, от такий період був, коли ну дійсно була. Ну, якась ідеальна, ідеальна взаємодія всіх, як каже, не за страха за совість, всі mm -hmm. об'єдналися. От дуже хочеться, щоб не втрачала країна, от, от от той такий стан, в якому ми долали такі проблеми, які ну надзвичайно важко долати, коли ви не об'єднані, коли починаєте один одного там, десь доставати, критикувати і так далі. Тому подібне. Тому. У той час її дійсно підхопили підприємці ідею з пунктами незламності, і я ж кажу, хто це зробив, вони точно не прогадали. Не прогадали. Ну я дозволю собі невеличку ремарочку, невеличкий коментар щодо нашої об'єднаності. Знаєте, нас трішечки роз'єднує, по-перше, хронічна втома і хронічний стрес уже другий рік. А по-друге, ну деякі новини не знаю там дивні закупівлі, серіали, барабани в укриття і і коли. Ти е, бачиш це все, то ти розумієш, що не всім ця війна болить. І тут і в цьому є. Звичайно, в цьому є правда. Тут, ну але все одно треба намагатися якось ну, ці речі не давати їм, а впливати на нашу свідомість в тому сенсі, щоб ми не були об'єднаними, тому що це якби є мета ворога максимально, якби нам нам зробити якісь такі речі, щоб. Ми один одного теж десь mm -hmm. питалися кусати і, і щось, і щось ще неприємне робити. Тому От я за те, щоб не дивлячись на те, що ви кажете, ми все ж таки виносили певні речі за душки і об'єднувалися навколо вирішення проблем, які точно ще нас очікують. І насамкінець, ми сьогодні багато говорили про те, що робить місто для того, щоб максимально комфортно а, пройти цей опалювальний сезон, пройти цю зиму. Звісно, що знову ж таки ми не розуміємо, що буде робити ворог, наскільки будуть інтенсивні обстріли. Я хочу, щоб ви порадили і. А, Янам, а що кожен з киян може зробити для того, щоб ось максимально комфортно було цієї зими? Е, ви фактично відповіли mm -hmm. на, на своє запитання. Е, з одного боку дійсно є в місті е, команда потужна. Є Віталій Володимирович е, Кличко, який з першого дня вторгнення е, ну, себе проявив. Як лідер, який згуртував команду, от і всі виклики були ну подолані, скажем так. От, тому ми будемо ще працювати максимально, максимально, максимально ефективно для того, щоб зиму пройти. А що стосується всіх нас, як уже просто мешканців Києва. Поради ті ж залишаються, тобто кожен повинен продбати про свою особисту енергетичну безпеку і незалежність. Вони всі порадиться поради минулорічної зими. Я думаю, що їх вже всі якби розуміють, знають і запасаються там певними речами, повербанками, там якимось хтось там собі ставить ці зараз інвертори, якісь батареї, там уже екафло і так далі, тому подібне. Тобто, сьогодні ну, ринок дає можливість. Ісь вирішувати питання все ж таки енергетичної незалежності, як для якихось масштабних проектів, так і для навіть для кожної квартири. Ну але сподіваюся, що. Це повинно бути як план B. Так, але бажано цим не скористатися. Да, як бажано, як в моєму не випадку, наприклад, торік я закупила два таких портативних е, мангали, де uh -huh. там все готове. Думаю, ну раптом що вийшов на вулицю, воно безпечне, приготував дітям їжі, стоять до цього часу, не розпаковані, mm -hmm. і хай ще стоять, хай стоять, аж поки я їх не зберуся і не викину. Або можливо, відсвяткую перемогу там посмажу. Е, Точно. Овочі чи шашлик на нашу перемогу? Дякую вам дуже. Я вам дякую. нагадаю слухачам і глядачам, що спілкувалися сьогодні у програмі Київ голос із Петром Пантелеєвим, заступником голови КМДА. Говорили про критичну інфраструктуру Києва. Говорили про те, як Київ зустрічає і готується до нового опалювального сезону. Дякую всім за увагу і до побачення.